Свої подарунки отримали і маленькі мешканці Олександрівського району Запоріжжя. Напередодні Дня Святого Миколая там відкрили головну ялинку та нагородили учасників конкурсу на найкращу іграшку, зроблену власноруч. На власні очі це бачила Маргарита Компанієць. Олександрівський район – перший у Запоріжжі, де перед новорічним святом Миколая відкрили головну ялинку. 14-метрову зелену красуню встановили у сквері театральному і прикрасили гірляндами та іграшками, які юні мешканці району виготовили своїми руками. Ми зробили, вирізали з папок круги, потім степлером скріпили, і вийшла така своєобразна конструкція. Так, десятки школярів взяли участь у щорічному конкурсі від районної адміністрації на кращу ялинкову прикрасу та отримали за це корисні подарунки, а саме канцелярські набори та настільні ігри. Вони приносять до районної адміністрації, визначають переможців, це і депутати, і районна адміністрація, підготовлені подарунки. Ці подарунки зараз будуть вручені цим діточкам. Так що і всіх хочу зі святами, з першим святом, з Днем Святого Миколая, всім міцного здоров'я, всім щастя, всім добробуту. Головна ялинка Олександрівського району буде тішити малечу та дарувати святковий настрій місцевим мешканцям протягом всіх новорічних свят аж до 19 січня.